Люди хочуть мати можливість вільно добиратися до поліклініки номер 2, яка знаходиться на проспекту Миру. Тобто цей маршрут буде курсувати Гречани, вулиця Кам'янецька, Подільська, Соборна, Староміська і так далі підіймаємося по Бендері і по проспекту Миру. Зараз ми будемо працювати в так званому тестовому режимі. Звичайно, буде багато, я думаю, дзвінків, пропозицій від наших мешканців, і ми вже буквально на протязі місяця чітко вже будемо визначимося, який буде графікованість, як буде людям добре по часу, і будемо робити все можливе, щоб все-таки цей маршрут максимально впровадити в життя.